Житомир, Корольовський райсуд. Коридором конвойні ведуть Павла Макарчука. Скуйовджений із синцем під оком, він ще й хапається за ребра. У чоловіка немає адвоката, тож прокурор просить для нього державного захисника. Але підозрюваному байдуже. Павло одразу зізнається – винен. На розсуд! Я знаю, що я дуже винний. Що я можу вам ще сказати? Чоловікові 50. Його підозрюють у вбивстві рідної 5-річної дочки Дарини, що сталося ще наприкінці серпня минулого року. Але страшна правда відкрилася тільки зараз. Вони хлопчика переділи в дівчинку. Поліція вийшла, мені показує фотографію. Я кажу, це не Дарина. Згодом подружжя зізнається, батько вдарив дочку, а коли та перестала дихати, спалив тіло у печі, рештки ж викинув. Навіть прокурор, говорячи про це в суді, не може стримати сліз. Вони ще її вбили і сховали. Це цинічні речі. Дві сльози. У мене як прокурор, мене дійсно це турбує. Де тепер останки дитини слідчі не знають. Третю добу вже прочісують річку та її береги. Прокурори кажуть, доказів достатньо. Втім, за що смертельно побив дитину, горе батько не розповідає. За що ви дівчинку вдарили? Яка була причина? Вона не слухалась, не їла. Що робила? За що ви її вдарили? Я вам кажу, я з пресою розмовляти не буду. А це у кайданках до суду ведуть матір загиблої дівчинки, 41-річну Олену Клусенко. Жінка ховається від камери, постійно плаче. Їй так само інкримінують убивство. Злочинні змови з Макарчуком виконували роль пособника, сприяючи вчиненні даного злочину Макарчуком, прикрила тіло Макарчук Дарини постільною білизною і таким чином приховала його. Проте жінка не згодна, каже, не вбивала і не була співучасницею. Я не скриваю, від неї стукнув. Вона впала на жовтку. Вона встала і в неї зазнав підліжу. Я їй скажу, Дашенька, мовчи, тихай, бо він п'яний. Вона сама вилізла, сама пішла на кроватку, лягла. І в дитину прилігла. Вона лягла на політики, спитала, до її, вона сказала, що вдив голову. Тут синець виліз, в неї дитини кидали. Вона сказала, я, каже, посплю, я буду спати. Я полетіла такі спати, вийла. Я не була спомучатися, я це діти вбивала її. Я просто зайшла з кожен, що не я довгий час скривала так. Олена зізнається, мовчали про злочин, бо боялися, що у них заберуть молодших дітей, як це сталося з двома старшими синами і самою загиблою Даринкою раніше. Дівчинку правдами і неправдами та за підтримки псевдоактивістів горе-батькам вдалося повернути з прийомної сім'ї, де про неї справді дбали, у рідну, де пиячили та били. Тут вже навіть суддя не стримується. Було добре, що ці громадські активісти тут сиділи в залі. Слідство переконане, дівчинку батьки хотіли повернути тільки заради соціальних виплат. Довго судилися з соцслужбами, і лише коли підключилися активісти, виграли спір. А де ваші активісти зараз? Для кого вам зараз активісти? А де вони зараз? Чому вони допомагають вам? А я думаю, ви допоможете мені. Прокурор вимагає обох батьків запроторити за грати. Олена хоче домашній арешт, а от Павло готовий до СІЗО. Певно, боїться у селі людського самосуду. Суддя вирішує відправити подружжя на 2 місяці під варту. Тим часом кримінальна відповідальність загрожує і іншим винуватцям трагедії – працівникам соцслужби, тамтешнім чиновникам. Вже відкриті провадження за фактом службової недбалості. Підозр поки нема, поки допитується там маса людей. Вилучено особову справу малолітньої Макарчук, проводяться інші слідчі розшукові дії, спрямовані на встановлення усіх осіб, причетних до вчиненого злочину. Прийомні ж батьки Дарини наполягають і на притягненні до відповідальності тих самих активістів, які будь-що домагалися повернення дитини у сім'ю, яка врешті її і вбила. Скільки доль вони вже скалічили дітям, і от бачите, до чого дійшло ось це, я не знаю, якщо правоохоронні органи не звернуть на це увагу, то що вони... Ці 3 особи є прямими співучасниками цієї трагедії. У прокуратурі обіцяють розібратися. Підозрюваним у вбивстві батькам поки загрожує довічне позбавлення волі. Проте статтю для матері Олени Клусенко можуть і пом'якшити.